Що стосується внутрішньо переміщених осіб, в нас є така категорія, вони мають можливість користуватися такою пільгою, як переведення з контрактної форми навчання на бюджет. Тобто, якщо ви, маючи свої сертифікати ЗНО, але знову ж таки, тут уточнення, якщо ви мали подали сертифікати ЗНО на бюджетну конкурсну пропозицію, і зазначили в заяві, що ви претендуєте як на бюджет, так і на контракт, але пропозиція у вас бюджетна, і ви маєте статус особи внутрішньо переміщеної, тоді, якщо ви не пройшли на бюджет, ви маєте можливість використати шанс бути переведеним на бюджет в зв'язку з тим, що ви маєте статус внутрішньо переміщеної особи. Але знову ж таки нагадую, якщо ви вибрали той перелік сертифікатів, які відносяться до небюджетної конкурсної пропозиції, і в заяві зазначили, що ви претендуєте на навчання лише за кошти фізичних та юридичних осіб, то таким шансом переведення на бюджет, маючи статус внутрішньо переміщеної особи, ви, на жаль, використати не зможете. Але переведення можливе як на бакалавраті, так і на магістерському рівні. За умови, що ви виберете відповідні варіанти ЗНО. На бакалаврському рівні, ну і на магістерському складете гарно вступні випробування.